Згадується мені така гарна пісенька папа може все, що угодно, плавить брасом. І саме про плавання зараз ми і поспілкуємося, адже про турнір із плавання у Соломонові нам розповість Сергій Ковач, організатор турніру. Доброго ранку! Доброго ранку вам! Захід дуже цікавий, знаємо про те, що відбувається вже у 18-те. Така собі дуже гарна традиція. Так, і навіть те, що так, 18 років поспіль турнір, це значить, що цей турнір, він дійсно людям потрібен, він бажаний і очікуваний. 18 років поспіль він проводився в міському значенні або в регіональному, а зараз ми вже перейшли на новий рівень і організували міжнародний турнір. У нас зібралися гості зі всієї України, і після цього до нас приїхали словаки, венгри, там навіть був гість з Німеччини. І ми сподіваємося, що слідущого року до нас вже завітає більше гостей. Цього року було близько 100 учасників, ми очікували більше, але там через те, що проводився чемпіонат Європи з плавання, то не приїхало багато гостей. Розділилися вони, так би мовити. А от мені хочеться задати про те, що завжди цього року так трапилося, що 200 учасників – це дуже немаленька кількість. А яка команда організаторів працює над тим, щоб згуртувати 200 людей? Це вдуматися важко, це величезна кількість людей. Над цим працювала команда відокремленого підрозділу Федерації плавання України в Закарпатській області. Я якби керував цим процесом, там домовлявся за всі ці організаційні моменти. Але ми там працювали якби щільною командою, кожен відповідав за свій відрізок роботи. Ну і все, в принципі, вийшло досить гарно і непогано. Який віковий розріз був учасників? Це змагання були для дітей, для юні, для старших? Це змагання були для любителів плавання, тобто категорія 18+, та для серії Мастерс. Мастерс – це 25 і старше. Найстарший учасник був у нас 31-го року народження, тобто вже… Ого! Це так порахувати, це… Багато. Показав дуже хороший результат світового рівня, досить високий, але тому що у нас якби змагання не попадають під категорію ФІНА, це там входить суддійство та електронні щити на бортиках, то не можна було зафіксувати там рекорди якісь або там, Але те, що захід є для любителів, він класний тим, що він є для широкого загалу. Це дуже класно, що багато людей мають змогу взяти у ньому участь. Мені от стало цікаво, кого більше? От людей до 18 років чи все ж таки після? От плавання, от притаманне для кого насамперед більше? Насамперед для дітей, звісно. В основному у нас основна кількість спортсменів – це молодші вікової категорії на Закарпатті, це до 12 років. Після 12 років вже там діти починають вчитись, хтось вибирає собі там дорогу в життя, не зв'язану з спортом, на жаль. Але от ми стараємося популяризувати плавання так, щоб воно було на все життя, якби як з дитинства і до кінця. Чи є взагалі в нас можливість ось розвивати себе саме в цьому виді спорту? Але адже, на жаль, навіть ось таких місць, де можна поплавати, я не кажу за кошти, так? Я не кажу про якісь там приватні басейни. Єдиний, який я знаю, ось це на базі Ужгородського національного університету, це Буревісник. Чи варто взагалі ось дивитися на плавання, як на таку ось професійну віху, в якій можна далі себе розвивати і працювати над цим? Тому що плавання зараз набирає обертів. За останні 3 роки відбувся дуже високий стрибок популяризації. Зараз у нас займається професійно десь близько 200 дітей. І насправді у нас один державний басейн – це оцей Буревісник на базі спорткомплексу «Ужну». А ще окремо працює 3 басейни, які повністю підходять для того, щоб займатися професійно. Один із них – це спорткомплекс «Зінадін», «Акварель» в Минаї і «Європа» в Чопі. Тобто, якщо є можливість, якщо є кошти, якщо є бажання. Ось що головне, дійсно, в цій справі. Свого часу ви були учасником, я переконаний, що були учасником змагання, тепер ви спостерігаєте за цим як організатор. От вашими очима, яким є теперішнє покоління спортсменів, які займаються плаванням? Якими рисами вони володіють? Яким є це покоління теперішніх плавців?
Ну, це покоління плавців, як будемо сказати, новітнє. Це дуже молодь. От якщо от коли я займався от, в молодому віці, в основному діти починали плисти в 14, 15, 16 років. Коли тобто вже в такому досить зрілому віці. Так. А зараз от іде така тенденція, що діти з малого віку, тобто з 8-9 років, вже показують досить достойні результати. І от це, я думаю, що хороша тенденція. Ми сподіваємося, що ці діти закріпляться і будуть займатися далі. І перейдуть потім і в любительський рівень, і в рівень мастерс. Отак от. До нашої розмови ще готовий приєднатися Роберт Левицький, а саме він є головою відокремленого підрозділу Федерації плавання України в Закарпатській області. Доброго ранку. Ви були одним із співорганізаторів цього турніру з плавання у Соломонові. Яке головне послання цього турніру? Окрім того, що це змагання, взагалі, яка його іще мета? Ну, по-перше, ми були не головними організаторами, ми були організаторами. Організатором. Так, ми були організаторами. От, да, у нас була досить таки потужна команда. І долучилися так само, скажімо, уже безпосередньо і сам отельний комплекс «Європа», долучилося обласне управління, ну і, власне, в принципі, самі, скажімо, тренери, да, і безпосередньо, скажімо, керував процесом Сергій Ковач. Якщо говорити про головне, про головну мету, да, як ви говорите, головне посилання. Ну, я думаю, що тут, в принципі, потрібно розуміти роль спорту взагалі в нашому суспільстві. Так? От, відповідно, скажімо, хоча і з цього ми говоримо і про культивацію того самого спорту. Ну, тобто, в цей раз ми провели не просто змагання, так, як традиційно, скажімо, от ми звикли дивитися. Тобто, не дивитися, а проводити, да, це мероприємство. А ми провели фестиваль водних видів спорту. Фактично тут приймали участь і ватерполісти, тут приймали участь і жерельце Карпат, тобто тут приймали участь. Ми пішли, скажімо, в такому більш широкому форматі. Це, в принципі, в першу чергу пов'язано і в тому числі з популяризацією, скажімо, спорту. Так? От хочеться розповісти про те, що знаємо, захід відбувається 18 років поспіль. Це дуже тривалий час, 18 змагання. Що дало змогу його розвивати? От говорив Сергій про те, що яким було змагання на початку, тепер це статус уже міжнародного заходу завдяки тому, що приїжджають наші сусіди і Словаччини, і Угорщини. То яким був цей шлях розвитку? Ну, Сергій був тоді ще дуже молодим, юним спортсменом, я навіть не знаю, тобто, чи Сергій тоді був спортсменом, коли це все починалося. Ось, ну, взагалі, я вам скажу так, що так само, як і зараз, це все трималось на ентузіазмі, в першу чергу. Тобто, на ентузіазмі тих людей, які люблять свою справу, люблять спорт, люблять плавання. Ось, і фактично, скажімо, це зараз, да, зараз, слава Богу, нам там допомагають обласне управління, є деякі спонсори, які, скажімо, долучаються до... А раніше це все було, збиралася група тренерів, так, і ми приймали рішення, тобто, хто скільки міг з кармана, так би сказати, поставити на стіл, стільки поставили, фактично, це був бюджет, і виходячи із цього, ми і організовували, скажімо, ці мероприємства, да, ну, безпосередньо змагання. Тобто, однозначно, що та, як воно було колись, да, та, як воно є зараз, це зовсім різні речі. Протягом 18 років можна спостерігати так зацікавленість так, людей. Були, напевно, роки такі, де було дуже мало учасників і мало охочих прийти. Взагалі, яка тенденція, яка ось ця крива? Вона йде вверх чи все-таки падає вниз? Чи, рівно, чи її коливання нестабільні? Як можете оцінити? Ну, я вам скажу так, що потрібно розуміти, у нас є велика прірва в закарпатському плавані і водному поло. Та... Тобто, вірніше, була велика прірва. Тобто, була прірва десь в 17 років, коли у нас фактично не було жодного відділення, ні плавання, ні водного пола. І, відповідно, скажімо, цю прірву, да, вона з часом буде заповнена. От, але так чи інакше, ця прірва була, і воно, в принципі, якщо ми говоримо про ветеранський рух, то, в принципі, да, воно у нас грає, скажімо, суттєву роль. Якщо ми говоримо взагалі про, якщо бути об'єктивним, то дивіться. Тобто ми знаємо, що ми маємо по напрямку ветеранів, ми маємо десь порядка, ну, я можу сказати, порядка 300 ветеранів плавання, можливо, десь порядка 50 ветеранів водного пола. 350-400 – це є армія ветеранів, зараз, скажімо, закарпатського плавання і водного пола. Якщо ми говоримо про активну участь цих ветеранів, да, якби, скажімо, не ветеранський рух,
ми ясно, чітко розуміємо, що ми би сьогодні не мали і діючі ні плавання, ні водне поло. То, що фактично створили і плавання, і водне поло вже сучасне, це ветерани. Та? І ветерани, от оця, от я якраз говорю про цю прірву 17 років, ветерани якраз підтримували і популяризували і плавання, і водне поло. От, тобто у нас не було, скажімо, у нас не було самих тренувань, у нас не було відділень школ, але змагання ми проводили там один-два рази в рік і так далі. І це нам дало можливість, скажімо, тему плавання і водного пола тримати, скажімо, завжди на якомусь рівні. Якщо ми говоримо, повернемось, от яка зараз активність, зараз я скажу, що досить таки невисока активність, на жаль. Тобто ми бачимо, що до нас можуть приїхати, наприклад, зі Львова, до 30 чоловік, до нас приїхали, так, ну, я говорю на прикладі от сьогоднішнього фестивалю, тобто до нас приїхали, там, скажімо, з Лисичанська, з Луганська, більше з Донецька, з Києва. Більше представників з інших міст, так, ніж наше. Ну, це добре, так, тобто, але я, якщо ми говоримо про участь закарпатських ветеранів, їх було десь на рівні 65-70 ветеранів. Отак. От, тобто це досить такий, в принципі, непоганий показник, але резерв є набагато вищий. З ваших слів зрозуміло, що цей пік популярності плавання, він ще має пройти на Закарпатті, він ще має бути попереду. Нашим глядачам сьогодні нагадаємо, що спілкувалися про турнір із плавання традиційний, який відбувається у Соломонові. Він відбувся вже у 18-й, і готові нагадати, хто ж був у нашій студії. А в нашій студії був Сергій Ковач, організатор турніру, та Роберт Левицький, голова відокремленого підрозділу Федерації плавання України у Закарпатській області. Зазвичай успішними і відомими спортсменами із плавання стають ті особистості, які цим займаються із маличком, якраз як і герої нашого наступного сюжету, з якими ви познайомитеся у рубриці «З найнаших».